якоюсь українською. Між українською. Ну, ну, а я як я маю? Частушку українську, давай. Ну. Яка частушка? Закарпатську. Ну, Закарпатську, не буду ся жити. Не буду ся жити. Але так буду ходити. Не буду ся жити. Але так буду ходити. Ми житими горами, за чужими гронами. Ми житими горами, за чужими дронами. Чужі дрони так і суть. Паліночки принесуть, чужі дрони так і суть. Паліночки принесуть. Паліночки, ще й вина, пийте, хлопці, до рана. Паліночки, ще й вина, пийте, хлопці, пийте, до рана. А мені вже треба йти, на не хоче пустити, а мені вже треба йти. На не хоче пустити, іди, гай, мілий колоня, та цілуйня, та бішуйня до рана. А мій дідо був різник, зав'ю бабу березник, а мій дідо був різник, зав'ю бабу березник, а губерезі прив'язав, закігаті розкачав. Отак. Вже сам догадався, що машині треба камеру включити.